черных переселенцев с восточных территорий, которые в априори просто не умеют, они не знают другого языка, кроме там тех языков, которые можно приобщить к нацменьшинам. Я хочу вот задать конкретный вопрос, как у уполномоченной особы, да, рассматривается ли вопрос с ненабором детей, которые, родители которых общаются или хотят, чтобы их детей изучали другие языки, которые не являются государством. Население города Мукачево составляет 54 национальности. Нет, большинство населения Мукачево составляет русскоязычное население. Щодо відкриття російських класів у першій школі, я не можу вам наразі відповісти. Не можу. Не відкриття, а закриття. Її ще не відкрили. Її ще не відкрили. В тому розумінні, що нема завершення мережі класів. А угорська мова? Яка угорська мова? А угорська мова? Загальноосвітня школа по вулиці. Ну, третя школа – це в цілому, бо викладання на угорській мові. У нас перша школа з двомовним навчанням – український класик і російський. Правильно, за цього рівня. Я не можу вам відповісти і не відповім до того часу, поки не відбудеться засідання виконавчого комітету, і не буде затверджено наше право. Сказав вокзал, чемодани, паспорт Росії, що російських класів навіть не буде. Справа не в тому, але чого там, яким чином він розвалює між національний цей є керівників міста, який вам дав відповідь, я не маю права цю відповідь заперечувати або протестувати. Ну, ви ж сама відповіла, ви отримала відповідь, то й чому запитання до мене? Але він сьогодні він нам значив зустріч, він навіть не з'явився. Значить, може таке бути, щоб діти залишилися поза навчальним закладом на перше вересня. Шановні, ви розумієте, що ви перетворюєте вступ до школи, ви перетворюєте як іспит у вищий навчальний заклад. Ви розумієте, чому? Батьки мають сидіти і чекати там, і не знати. Какое-то дядя приймет рішення. Ну чому? Ну будь ласка.